Кримський «Титан» має намір залучити кредитні лінії на загальну суму майже 3 мільярди гривень. Зокрема, планується залучити дві кредитні лінії на 800 мільйонів гривень кожна, дві – по 480 мільйонів гривень, і ще дві кредитні лінії на 160 мільйонів гривень кожна. Тендерні пропозиції підприємство приймає до 20 серпня. Кримський «Титан» – провідний у Східній Європі виробник діоксиду титану. На сьогодні контрольним пакетом підприємства володіє держава. 50 мінус одна акція належить групі «Остхем» бізнесмена Дмитра Фірташа.